Transkarpatien ist an seiner Spezialitätenwelt bekannt. Unter denen sind Käse, Fleischprodukte, Honig, Marmelade und unbedingt Wein. Die Touristen aus der ganzen Ukraine und nicht nur besuchen unser silbernes Land, um sich zu den heimischen Traditionen anzunähern. Sie wollen nicht nur die Bürger, Schlösser und Festivals besuchen, sondern auch Transkarpatien auf Geschmack probieren. Сьогодні те, що відбувається, це якась ідея десь передати досвід, так, як воно вже працює, адже ми говоримо про культуру споживання оригінальних продуктів, про те, щоб продукти стали брендом і те, щоб вони просували територію, так, щоб споживачі розуміли, куди вони їдуть, їдуть в Карпати, їдуть в Закарпаття і купують місцеві продукти. Тим самим вони піднімають економіку, зростання сплати місцевих податків, повертаються до автентичності, традиційності, так, і є носіями нашої ідеї. Проста аналогія, ми їдемо в Італію, їдемо в Іспанію, в Францію, купуємо їхні продукти, так, як сувеніри. Ми хочемо в Карпатах, щоб люди купували теж наші продукти, і в Закарпатті, в тому числі, ці десятки виробників, які зараз присутні, так, вони достойні того, щоб про них говорили, їх хотіли споживати і хотіли про них думати. Je mehr bekannt sind sogenannte Probetouren. Fachleute in diesem Bereich empfehlen allen Handwerkherstellern, sich zu verbinden, um Transkarpatien als ein Gastrobrand popularisieren. Я вважаю, що це дуже класна ідея зробити зустріч саме тих людей, хто своїми руками виготовляє крафтовий або авторський продукт, який користується попитом і на який туристи завжди їдуть і залишаються задоволеними і купують з собою. Мета заходу, в першу чергу, як озвучив Федір Федорович, це познайомити один одного. А то кожен сидить в своєму господарстві і ніколи навіть вирватися. Я вам скажу, що тут зібрались люди, яким справді 24 години на добу мало. Тому що дуже багато роботи, виготовляється все власними руками. І один про одного заочно ми давно знали, а от так от зустрітись, нагоди завжди ніколи, розумієте? Der Franzose Orest Del Sol lebt in Transkarpatien über 25 Jahren. Im Laufe dieser Zeit hat er sein eigenes Geschäft eröffnet, ein Öko-Bauernhof. Er und seine Familie beschäftigt sich mit der Herstellung der Käse- und Fleischprodukte. Er bestätigt, dass ein Verband für die lokale Handwerker hilft der Entwicklung von dem eigenen Geschäft und verstärkt die Stelle unseres Gebietes auf dem ukrainischen Markt. Це важливо мати якийсь бренд і представити регіон. Самі зараз туристи хочуть знати, що представляє регіон, і аби передати після поїздки, що було, що цікаво, інформація має бути. Зато об'єднати виробники, які займають гастрономічну дегустацію, це важливо. Це обмін інформації, бо часто кожен починає свій бізнес і об'єднатися поможе, аби більше розуміти ситуацію, пережити певне питання, як маркетинг передати, або туристичні агенції співпраці. Там є дуже багато моментів, може бути проблема із законодавством. Ці об'єднання важливі, бо коли буде якась проблема, можна звертатися спільно, а не кожен окремо. Hauptziel der Organisation von den Handwerkherstellern ist, unser Gebiet zu popularisieren. Besonders bekannt und einzigartig sind Käse, Wein, Honig und sogar Schnecken. Це новинка, і вона не тільки для Закарпаття, це для всієї України новинка. Взагалі равликові ферми і розведення равлика, їх бізнес на Україну зайшов, ну, скажімо, максимум 2-3 роки тому назад. А з чого саме равлики? Ну, то, що, ну, це цікаво, це не типове. Я завжди любив займатися чимось таким цікавим, нетиповим. Люблю протоптувати стежки у числі перших першопроходців, не ходити по протоптаній вже стезі. Der Vorteil, den die Touristen bekommen haben, ist neue Erfahrung durch die Kommunikation mit dem heimischen Unternehmern und die Möglichkeit, sich an die Kultur der traditionellen Bauernhofs anzufassen und sicher der Konsum von den ökologischen Produkten.